Кая Гербер підкорює Голівуд, Дамблдора більше немає, актор Майкл Гембон, який зіграв Дамблдора у «Гаррі Поттері», помер у віці 82 років, Брітні Спірс пояснила свої танці з ножами, і Сема з Гаррі відвідав благодійний вечір, імовірного вбивцю репера Тупака спіймали у Лас-Вегасі через 27 років після скоєного вбивства. Прокуратура Іспанії знову звинувачує Шакіру у несплаті податків. Поговоримо також про Кеті Перрі. Друзі, всім величезний привіт. Я нагадую, що мене звуть Марина, і я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Я буду щиро вдячна вашим коментарям. Бажаю класного перегляду, приємного перегляду. Якщо вам теми подобаються, якщо є чим доповнити, будь ласка, коментуйте. З вас лайк, підписка, коментар, якщо сподобалося. Не будемо затягувати. Розпочинаємо. Неймовірно вродлива донька Сідні Кроуфорд, Кая Гербер, зараз більш відома як модель, але в неї є великі амбіції для того, щоб покорити Голівуд. Бренди конкурують за участь Каї Гербер у нових кампейнах, на показах, адже останні понад 6 років модель ходить подіумами, знімається у рекламних кампаніях. Із останнього Кая була присутня на показі Zero під час тижня моди у Парижі. Модель була в сірому класному брючному костюмі, під який вдягла темну сорочку і виглядала перфектно. Дуже елегантне вбрання, звичайно ж. Коханий Каї Остін Батлер також зараз був у Парижі. Він був на показі Ів Сен-Лоран. Але, як виявляється, модна індустрія – це не фінальна стадія у її кар'єрі. У новому інтерв'ю WWW Кая Гербер розповіла, що з самого дитинства мріяла стати комедійною актрисою. Нещодавно вона з'явилася у фільмі «Bottoms», раніше засвітилася у американській історії жахів у «Вавилоні», і на цьому модель не планує зупинятися. Її наступний фільм – це комедія «Palm Royale», «Місіс American Pie», «Місіс Американський пиріг». Тож стежимо, звичайно ж, за розвитком кар'єри Каї Гербер. Мені неймовірно цікаво, як далеко зайде кар'єра Каї Гербер саме у цій сфері і чи повністю змінить Кая кар'єру моделі на кар'єру акторки. Чи подобається вам Кая Гербер? Що думаєте відносно її акторських здібностей, якщо бачили перелічені фільми? Чекаю на ваші думки у коментарях. Ну що ж, друзі, Дамблдора більше немає. Майкл Гембон, який зіграв Дамблдора у «Гаррі Поттері», помер у віці 82 років, на жаль. Заяву про смерть актора опублікувала його родина, улюблений чоловік і батько. Майкл мирно помер у лікарні зі своєю дружиною Енн і сином Фергюсом біля його ліжка після нападу пневмонії. Саме так сказано у заяві сім'ї. Майкл Гембон розпочав свою акторську кар'єру понад 60 років тому. Він дебютував на театральній сцені у постановці «Отелло» у Дубліні в 1962 році. Після цього перейшов до Національного королівського театру у Лондоні, паралельно виступаючи на театральних підмостках у Нью-Йорку і в Німеччині. У 1965 році Гембон дебютував на телеекрані у фільмі «Отелло», після чого знявся у картинах «Госфорд Парк», «Сонна лощина», «Паддінгтон», а в 90-х роках він зіграв детектива Жана Майгре у одноіменному серіалі і також з'явився у проєкті BBC «Детектив, що співає». Звичайно ж, всесвітню популярність йому принесла роль директора Хогвартсу Альбуса Дамблдора. За свою акторську кар'єру Майкл Гембон був удостоєний багатьох нагород, серед яких премії Лоуренса Олів'є, Бафта і також Еммі. Альбус Дамблдор був одним із головних персонажів Поттеріани. У перших двох фільмах про Гаррі Поттера, Філософський камінь і Таємна кімната роль Альбуса Дамблдора виконав Річард Гарріс. Актор помер 25 жовтня 2002 року і його замінили якраз Майклом Гембоном. Даніел Редкліф, звичайно ж, висказався про смерть Майкла Гембона. Майкл Гембон був одним із найблискучіших і невимушених акторів, з якими мені доводилося працювати. Але, незважаючи на його величезний талант, Майкл Гембон був одним із найблискучіших і невимушених акторів, з якими мені колись доводилося працювати. Але, незважаючи на його величезний талант, найбільше я запам'ятаю про нього те, з яким задоволенням він виконував свою роботу. Ну що ж, друзі,
Палички вгору, щирі співчуття рідним і близьким. Які фільми ви ще дивилися із Майклом Гембоном, які можете порекомендувати? Я дивилася «Сонну лощину», обожнюю цей фільм, мені дуже він подобається. Звичайно, «Потеряна» – це взагалі в саме сердечко. Кожного року передивляюся. Щирі співчуття рідним та близьким. А ми рухаємося далі. Ну що ж, Брітні Спірс знов заполонила стрічку Інстаграму своїми танцями. Деякі люди пишуть, що я багато мусолю тему Брітні Спірс, але як просто ділюся з вами фактами, з тим, що відбувається в її житті, тому, будь ласка, не ображайтеся, якщо я заділа чиїсь почуття. Просто обговорюємо по фактам, що зараз з нею відбувається. У недавньому своєму відео Брітні виконує танець із ножами, танцюючи, начебто шаолінський чернець. Підписники почали переживати за Брітні Спірс. Я, коли дивилася відео, переживала за неї і за її, наприклад, собак, які були недалеко від Брітні. Під час її танцю вона була просто сфокусована у екран телефону чи камери, на що вона знімає відео, і мені дійсно було тривожно за неї, за її ментальний стан і за тварин, які знаходилися поряд. Коли почали з'являтися питання, Брітні Спірс списала все на геловінський реквізит, але в новому відео, яке вийшло вже після цього, були сліди порізу на її руці і пов'язка на руці, тому це змушує нас задуматися над тим, чи це дійсно був муляж, скажімо так. Але Брітні Спірс все-таки висловилася відносно своїх танців із ножами, тому що підписники дуже сильно переживають за неї і вимагали пояснень. Брітні сказала: «Я знаю, що налякала всіх минулим постом, але це фейкові ножі, які моя команда взяла в оренду з лос-анджелеської крамниці з реквізиту. Це не справжні ножі, нікому не треба хвилюватися або телефонувати до поліції. Я просто намагалася зімітувати одну з моїх улюблених виконавець – Шакіру. Виступ, яким я була дуже натхненна. Поаплодуємо поганим дівчатам, які не бояться розширювати кордони і брати ризики». Поки до Брітні навідується, звичайно ж, поліція після танців із ножами, її колишній Сем Асгарі їздить по Лос-Анджелесу і спокушає уже заміжніх дам. За чутками, Сем Асгарі відвідав благодійний вечір, де його шарм не залишив байдужих присутніх жінок. Багато хто з них відгукнувся про нього як про приголомшливого чоловіка. Схоже, Сем Асгарі також не гає часу, з Брітні вони, скоріш за все, не підтримують відносин. Сем знає, де шукати цікаву компанію для себе. Що думаєте про танець Брітні Спірс? Чи бачили ви його в мережі? Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші думки. Давайте поговоримо. Друзі, ще одна новина. Ймовірного вбивцю репера Тупака спіймали у Лас-Вегасі через 27 років після скоєного вбивства. У Сполучених Штатах Америки заарештовано колишнього лідера злочинного угрупування Дуейна Кіфіді Девіса, якому пред'явлено звинувачення у вбивстві у Лас-Вегасі в 96-му році знаменитого репера Тупака Шакура. Шакур був одним із найпопулярніших символів ганста-реп-культури в 1990 році. Його хіти просто розходилися мільйонними тиражами, і після смерті багато його фанатів зовсім стали його обожнювати і ще більше навіть слухати. 25-річного Тупака Шакура було вбито у Лас-Вегасі 7 вересня 1996 року, саме під час того, коли він їхав у машині разом із Меріоном Найтом-молодшим, засновником і колишнім генеральним директором звукозаписної компанії Dead Row Records. У Тупака Шакура вистрілили 4 рази із автомобіля, який просто проїжджав повз, і через тиждень він, на жаль, помер у лікарні. Вбивство вважається загадковим та нерозкритим 27 років, і всі його шанувальники, всі слідчі також, всім залишалося лише гадати про мотиви вбивства і виконавця цього злочину. За словами прокурора Марко Ді Джакомо, велика ймовірність того, що Кіфіді винен у вбивстві Шакура і буде визнаним винним у вбивстві із застосуванням смертоносної зброї. Слідство дійшло висновку щодо вбивства. Були причетні 4 людини, але Дуейн Кіфіді Девіс – це єдиний із тих, хто досі залишився живий. Троє інших підозрюваних – мертві, уточнили в поліції. Тупак Шакур виріс у Балтіморі, його мама виховувала самостійно, і, звичайно ж, у нього був великий ризик опинитися в черговій якійсь вуличній банді, але все одно його любов до музики, його любов до поезії, його врятували і вивели його всесвітньо відому людину, всесвітньо відомого репера, ганста-репера. Потрібна була безліч годин і, я б сказав, навіть десятиліття роботи забійного відділу, аби прийти до того,
того, до чого ми прийшли сьогодні. Саме так розповів на прес-конференції офіцер поліції Лас-Вегаса, який відповідав за розслідування цього резонансного вбивства. Він також сказав, що дехто вважав і не вірив, що вбивство Тупака Шакура було важливим для нашого поліцейського департаменту, але це насправді так і тоді, і зараз. Нашою метою завжди було закликати до відповіді тих, хто причетний до жорстокого вбивства Тупака. Кожне втрачене життя важливе і залишається пріоритетом для поліції. Саме так наголосив він. Ось така новина. Що думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми рухаємося далі. Прокуратура Іспанії знов звинувачує Шакіру у несплаті податків у сумі 7,1 мільйонів євро з її доходів за 2018 рік. Кеті Перрі помітили у студії звукозаписи у Лос-Анджелесі. Дорогі друзі, на сьогодні це все. Я рада була вас вітати на своєму каналі. Буду рада бачити, звісно ж, вас у нових відео. Я нагадаю вам також про нашу ініціативу підтримки хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, а також підтримки бездомних домашніх тварин, які знаходяться у притулках. Якщо є можливість, будь ласка, копійкою, їжею, сіном, соломою, будь-чим. Якщо можете допомогти, будь ласка, допомагайте. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що побачу вас у наступних своїх відео. Коментуйте, чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Скоро побачимося. Все, бай-бай. Бережіть себе. Yeah.